1896 мої уродини. Зараз, в обході 6 грудня. То не є ще 100 лет. Чи вже? Так? Ну і що? Ми собі їдемо швадром, Плутон за Плутоном, чвурками, двойками, як нам ще подоба. А вони не вміють їхати. То що то за кавалерія, якщо стиснений є конь мій в середку і мушу не знаю, як їхати, бо не мав люзу жодного. А ми маємо люз. Двойками собі їдемо, добуться шварон їде наперед, з тромпейтром, пані, з тромбком і з сигналом, як їдемо, мами з кроку їхати вкусом, то бичу мені шаблю і покажу шаблю. Три рази млинок, то ми з кусом. А я буду перші двоїці зараз за добутцем шварону. Přilatuje jeden na koniu i mluví, ale jde celý švadron vojska k valerii ruský. A kde? Mluví, kde jaký 20 kilometrov, ale tam mluví celý švadron. To by nie dát rady. A dovodca mluví, už tyši nebude. My sobě budeme radit. No i oni jechali nie dwójkami, nie czwórkami, Rosjanie, ale jechali tabunem. Wiesz, co to jest tabun? Wszystko razem, jeden przy drugim. I jadą spotkać się z Polakami. A Polacy, proszę ciebie, zrobili ciach, wiesz, i obkrążyli ich i po 30 metrów jeden od drugiego mamy ich w kupie. Тих рухов. То їх була парада, чим більшой, то більша сила. Як не дуже є в купі, то дуже можуть зробити. А головно правда. Ми, проси тебе, били один від другого 30 метрів, бо нас було мені, це було пасати тим мотлом, ньотлом цілим, збитом. І як не я, то ти, але забив їх. І ми били в цьому 20 минут, то вже 40 лежало на землі. А ми мали галопіцек, і вони теж галопіцек навколо. Але був такий, який хитрий, що хотів під'їхати і здійснити, наприклад, мене. То вже його не було. Бо він вже виїхав з тим ньотом, розумієш? Щоб достати до мене. То вже тим, що за мною, їхав кінгою з цю. А там вони мали офіцера і з тромбком був чоловік, який, як ми були б в такій ситуації, то тромбка загра і пив зворот і перестаємо ще бити, бо гинемо. Так? А вони не зробили цього до кінця. Тен став офіцера, а тен, що мав тромбки і мав грати, то влучек. То є безбронене, шабля при сьодле. Мам карабін і мам кулики в карабіні. 5 кулик. Мислю собі, як буде, так буде, але przecież він мусі бути мій. Бо він їжджі за мною. Я пішо, але їжджі ту на тим коню і тільки неуїжджений від хлопа якогось взяв. Тераз він їжджі вже до мене, вєш, і буде мене ромбав, бо ма шаблі в ринце. І ма ту на тим блоку револьвер, віші, наган такий. Myślę sobie, póki ten nagan on zdejmie, to ja jego zastrzelę. Tak myślę sobie. I proszę pana, on do mnie kobyl moją odepchnął od rowu, a ja kobyle pod nosem, jest pod szyją
и на дороге вешает, а он матуров, и он не может за мной ехать. Бо як он за мной поедет, то я ему щелит до плечов. Он бегает. И не может цофнуть. Не цофаешь до тебя. За мной езди, мусал годек на тебе, поведел ему по-русски. Ты посмотри, сколько бойцов на дороге лежит, уже не живут. То он начал лечить свой. Ты как начал лечить, то достал и спал. И треба уметь, треба иметь, треба же ориентовать. Бо ты же остатний дух. И как не будешь ориентован, не будешь чуть в собе мней силы, то плайки сделаешь. Не треба же бать. Ты остатний. Взял себе двух коллегов, варшавьяка одного себе взял, и потом такого трохи, знаешь, как бы левый так. Не был же нигде никого, был таки певный себе. И тем сержант дал еще хлопчика такого, у меня 15 лет, и снял нашивку ту червону, знаешь. Поехали до тих вершин, але там, як ти доїхав, то була дорога широка, а тут був лясик, але там через цей лясик на укос була дружка така, бо тобі постуйте тут. Двух уланов і тим хлопчик, а я поїду тим дружком тут через лясик на укос, побачу, що там все діє. I jadę sobie kroczkiem, że kupiła mi, stanęła i stoi. Ja mówię, dalej czego? A chłopa wróciła się głową, nie pójdzie, bo CKM na drodze stał. CKM stanęła, kupiła i nie poszła dalej. A tam jakieś 5 metrów, 6. Грає Вочко, але один закричав: «Вочко, то ти, що мав карабін, пільнував підружки, полечив побачити, хто виграв і діля виграв». І я відвручив кобили, сам бігав до своїх тих, прилетує, хто розб'єже ЦКМ? Я, Варшавія. То он розб'є. Як довго? Одна минута. Поїдемо крочком. Як вони вийдуть лічити там ті пінізи, в купі там є штерех. То щелимо їм з карабінків над головами. Не треба забіяти. Поч? Забіяти то шабли мами. Я шаблом двох заромбі і ти двох заромбі. Ve dvůch. A ten třetí byče. Karabin rozběže, čeká jen na koně a jedím do domu. No to... Ten Varšavák mluví, já rozběru, rozebrat to rozběru. Ale přijde za rombě, či těch čtyřech. Ty věř, mluví, jak jedí se galopem, a ktoś ucieka pěchotu. То як візьме шаблю і хекнеш ту, то ж в обойчика нема. І одразу ти їзде сердушку, одразу клеп хилеє, як шеберика. І ж я гупа, то ж не стане. І до другого, бо мам двох, і он ма двох. І он мусить так само заромбати, як я заромбую. І заромбали ж ми то в чонгу, не було двох минут. Але що робив ЦКМ? Відгородилися від нас. Але вони грали в карти, не вірили, що приїхало цих забуйців. Їх було, може, около 20-30, а нас було 6.
Да они обкружили на зиме, или на зиме, дети. И где учать до жеки, жеку, что не имели бронпальну. И то была патрон, прошу тебя, така, которая могла сделать интерес. А мы имели гумно за прошение. Miałem, jakbym miał 100 rubli, jakbym mi dał panie 50 rubli, to bym mi dał spokój. Powiedział, nie zdaj domowy. Ale jak nie miałem grosza i tym nie miał, tym nie miał i było na 6, to co to było? Co to było? Jaka obrona, jak jeden trzyma za jedną rękę, drugi za drugą rękę, a ten z nożem lampasy, panie. Nóż, to to nie był nóż taki byle jaki, to było kółko. To kółko szło i ciło. I już on, panie, przecięte ma tu, wziął panie, aż do kostki. I na moje oczy. Oni mieli to sobie za satysfakcję wielką. Bo ty nie chcesz być komunistą, to masz czerwoną wstążkę. Na nodze, na jednej, na drugiej. A nie wiedzieli tego, że czerwoną wstążkę jak zrobisz, to krew zejdzie i kalapi. Nie ma człowieka. Tam nie było przecież czego się pytać, bo kogo się pytać. Po czemu? Ja się pytam, czemu się jemu lampasy takie wydaje? Przecież on nie jest żadnym generałem, żebyście mu lampasy robili. I on teraz umrze, kto to ma za to odpowiadać? Nie bójcie się. Bo jest jednak coś wyższego w świecie. Jak nie tu, to tam. Stalin powiedział, że tam ciemno. Ale po pociemku ludzie tam żyją lepiej, jak my tu po widoku przy słońcu. Ale widzisz, młodego takiego jak ja nie zabili. Tylko zabili rezerwisty. Było trzech rezerwistów i tych trzech rezerwistów pani Plajta. Jeden miał 40 lat, swoje dzieci, ziemi kawałek miał, wszystko, jak przyszedł do plutonu, taki był nieswój. Wiedział, tak jakby wiedział, że zginie. A ja mówię, tylko odwagi. Ale jaka odwaga, jak ja mam, panie, 38 lat. Co to za odwaga, jak ja mam troje dzieci w domu, zostanie żony.